Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Вічі. Вечірня пора, святе письмо будемо обговорювати. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю! Вітаю, Лона, вітаю наших глядачів на нашому каналі. Будемо слухати святе письмо. Так. Ну, ми продовжуємо вивчати книгу про мудрості Соломона, тож читаємо. Сину мій, якщо ти мудрий, то мудрий для себе і для ближніх твоїх. І якщо буйний, то один потерпиш. Хто утверджується на неправді, той пасе вітер, той ганяється за птахами летючими, бо він залишив путі свого, виноградника і блукає стежками поля свого. Проходить через безводну пустелю і землю, приречену на спрагу, збирає руками безплідне. Отче, ну от загалом то нам зрозумілий зміст слів, що неправедна, нерозумна людина всі свої старання рано чи пізно зведе на нівець, не втримає, так би мовити, плід своєї праці. Але все ж таки незрозумілим є, ну от перше речення, якщо мудрий, то мудрий для себе і для інших, а як буйний, то один потерпиш. Ну от мушу не погодитись, якщо ми зараз, от за приклад, навіть візьмемо сусідню країну-агресора, да, якраз от буйство однієї людини дається в знак всім оточуючим. Що ти думаєш з цього приводу? Якщо от саме цей приклад наводити дійсно життєвий, то дійсно, я навіть сперечатись не буду, що буйство однієї людини, що зараз, що там в Другу світову, так, сказувалось на мільйонах доль людей. Але я думаю, що Соломон тут трошки говорить більш про не стільки зовнішній прояв, то, що людина нерозумна, чи там, от як ми зараз читаємо, буйна, а що він говорить про внутрішній світ, про більш моральні наслідки. От візьмемо праведника, він спасається, і це ж праведника, людину розумну, людину мудру. Вона збирає біля себе інших людей, які хочуть почерпати від неї мудрості і якби настанов. Візьмемо навіть тих же аскетів, які втікали в пустелі, чи там той же Серафим Саровський втікав в ліс, щоб молитися і самому якби зростати духовно. Але рано чи пізно люди знаходили цих аскетів, цих, які хотіли усамітнитись, оселялися поруч і утворювалися монастирі, обителі, тобто послідовники цих людей, яких ми можемо назвати праведниками. І в кінцевому варіанті ми бачимо, що вчення цього святого, воно зберігається, там, засновника того чи іншого монастиря. Ті ж самі Антоній Феодосій, заснувальник монастир Києво-Печерський, і він досі якби існує. Болюча і ця тема. Традиція. Да, болюча тема, але тим не менше нам сама вона рідна, тому й болюча. Але я зараз про те, що от дійсно насліддя праведника, воно безсмертне, і воно примножується через інших людей, через послідовників. А якщо взяти людину нерозумну, так, вона теж має послідовників, але рано чи пізно воно сходить, оці послідовники і ця слава людини, слава недобра, вона сходить на нівець. Якщо про гарних, про винахідників, про святих, про там великих відкривачів законів чи земель, ми знаємо назавжди, пам'ятаємо їх через століття, то в принципі негідники, які були навіть царями, правителями, вождями, рано чи пізно ми про них знаємо, що лише ім'я, і що він був негідником, і що дійсно він повпливав на історичні процеси. Але от подивись, навіть приспішників уже ми знаємо менше, пам'ятаємо. І так через століття воно сходить, оця вся слава буйного, сходить на нівець. От я думаю, що оці слова отак можна примінити і пояснити. Давай далі читати. Жінка безрозсудна. Хотів закінчити. Одна думка, що грішник, оцей буйний, він в кінці кінців залишиться сам на сам зі своїми гріхами і зі своєю безодною душевною, а гієнською. А праведник, він залишається, навіть якщо без послідовників, чи там, він все рівно залишиться з Богом. Дякую.
Жінка безрозсудна, галаслива, нерозумна, яка нічого не знає, сідає біля дверей дому свого на стільці, на підвищених місцях міста, щоб кликати тих, що проходять дорогою, йдуть прямо своїми шляхами. Хто нерозумний, звернися сюди. І бідному розумом сказала вона: води вкрадені солодкі, і прихований хліб приємний. І він не знає, що мерці там, і що у глибині пекла закликані нею. Отець Володимире, ну от знову премудрий Соломон приводить нам образ блудниці. Да? Така цікава ідея прослідковується. Премудрість кличе за собою нерозумного з однієї сторони, а блудниця закликає до себе з другої. Але от тут мені цікаво, ну, знаєш, завжди цю жінку блудну приводять сюди до прикладу. Невже це така болюча якась тема була в Древньому Ізраїлі? Можливо, я дійсно просто живу нормальним життям і не стикаюся поряд, да, з блудом, там, з такими жінками, які полюють за чоловіками і нерозумними синами. Але отче, от невже ти скажеш, що і сьогодні ці слова, які нам наводить премудрий Соломон от в даному вірші, актуальні? Ну, скажімо так, що світ живе по своїм законам, не так, як говорить нам християнське вчення і православне вчення. І навіть ми, православні, впадаємо в гріхи, які вирують в нашій країні, в нашому суспільстві, в нашому сьогоденні. І блуд, він такий же залишається такою ж темою, ті ж самі стосунки, стосунки до позашлюбні, стосунки, які приводять до зради. Ми все-таки в суспільстві про це чуємо, можемо побачити статистику, скільки відбувається розводів і зачасту ж розлучення. Зачасту розлучення буває через, знову ж таки, зраду когось. З одної сторони, хтось знаходить собі іншого супутника або супутницю в житті. Але так, без заглиблення в цю тему. Я думаю, що ті ж самі проблеми були і в тогочасному суспільстві. Це проблема. Ти розумієш, що гріхи ж вони ж одні й ті самі. Вони тільки міняють форму, оцю якби обгортка міняється, її якість, її склад, її матеріал цієї обгортки. А начинка, оце гріховна, вона залишається. І тим більше, що якщо людині старозавітній, людині, якби там 4000 років тому задовільнитись можна було чимось одним, то далі гріх більш вигадливий, напевно. Для людини є як така властивість звикати до гріха, вона чекає нових насолод, нових утіх. Удиви мене, да? І отут якби диявол, звичайно, він уже проявляє свою максимальну здібність, щоб людині дати щось нове, щоб ще більше і більше його плутати в гріху. І я думаю, що дійсно гріх блуда, він був як актуальним як в наш час, так і в ті часи, як і інші гріхи, ті ж чрівоугоді. От ти пам'ятаєш ці згадки, ну, так, коли ці патриці об'їдалися, не могли їсти, йшли назад, видавали цю всю їжу і знову їли. Тобто, зараз немає. Інше гурманство. Ну зараз не таке, зараз є інше гурманство. Якби вишуканість, там, наприклад, саме до речі, якось читав, сама дорога страва в світі це ікра білуги альбіноса. Вона продається тільки в золотих баночках, і там стоїть, ну, просто космічні ціни. Я зараз не згадаю, але вважається самою дорогою. Її практично неможливо зловити. Ну, і знайти, це ж альбінос, це ж має бути аномалія. Так от, я про що? Що, в принципі, проблема була така. Але от саме блудний гріх, він, я вже неодноразово казав, він дуже яскравий і показовий. І на ньому гарно давати приклади. І знов Соломон говорить про блудницю, яка каже: іди відпий чужої води і чужого хліба. Тобто говориться те, що в неї є сім'я, і ти її крадеш. Вона по себе якби віддає чоловіку, який її там побажав. Але це є крадіжка. Тобто Соломон показує в таких образах, ніби простих, що це є неправильно.
Він не каже, що це гріх, він каже, що це є погибель. І далі ми почуємо вірші, Так, що давай послухаємо. давай, давай, почнемо. Але ти відскоч, не барися на місці, не зупиняй погляду твого на ній, бо таким чином ти пройдеш воду чужу. Від води чужої віддаляйся, і з джерела чужого не пий, щоб пожити довгий час, і щоб додалися тобі літа життя. Ну, от, ці слова дуже сильно нагадують мені слова Христа, да? Хто погляне на жінку, жадаючи її, вже вчинив перелюб з нею в серці своєму. Виходить, що і Христос не вчив чомусь кардинально новому своїх учнів. І вже за часів Соломона навіть люди розуміли, гріх – це не тільки дія, а навіть і помисел. Те, що от написано тут. Так, саме так. Саме Христос сказав, я не прийшов зруйнувати чи відмінити Старий Завіт, а доповнити і виповнити. Тобто своїм прикладом він виконав старий приписи Старого Завіту, закони і заповіді, і якби розкрив уже його якби продовження. Це знаєш, як от, наприклад, напевно, ну так приводиться аналогія така, як з якогось фільму, що була головоломка, коли ти її вирішуєш, то відкривається новий рівень тої головоломки. Вона розкривається і там нова. Оце, ну, може, примітивно дуже, але от такий образ в мене так виник, що дійсно Христос виконав те, що було людині не під силу. Через це Господь і прийшов. Виконав і дав нове вчення. Не нове, а розкрив вчення. Те, що людина і подавно старозавітня не змогла зробити, то Господь якби допоміг людині і якби дав новий рівень. Ось, людино, зростай далі. Цікаво, що от дійсно Соломон говорить не про те, що вже ти війдеш в дім блудниці і що ти з неї якби почерпнеш, а він каже, пройди мимо. Тобто вже є розуміння того, що гріх починається в нашому серці, що гріх не в діянні, а в тому, він може в помислі, да, просто бути думка в погляді, навіть. Він може бути в дії, але він має своє коріння в серці. Оцей помисел дійсно побачив, возжилав і вже в цей момент ти впав. Згрішив, так, впав. Згрішив. Дякую, дякую, отче, за тлумачення. І на сьогодні це все, що нам читалося в храмі, тому будемо прощатися. Ну, все добре. Хай Господь благословляє і оберігає. До зустрічі. Спаси, Господи. До зустрічі, друзі. До побачення.